всіх вас ми запрошуємо на це саме місце біля пам'ятника Фалеєва для встановлення рекорду всього міста, всієї громади на підтримку акції спортивної естафети 22 Push Up Challenge. Ця акція проводиться на підтримку людей, які повернулися з зони бойових дій, та пенсіонерів Національної поліції. Чекаємо на вас, а тепер приступимо. І ще хочу, Оленька Харлан, хочу передати, як це мій 6-й день марафону, я хочу передати тобі, тому ти наступна, хто продовжує цю акцію. Дякую. Все? Стойте, подождите, сейчас я взвечу и сейчас все. Да лети уже туда!